Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в студії ми говоримо з Тетяною Головко, це заступник голови Сумської обласної ради, і ми говоримо про те, що відбувалось у Конотопі 26 липня. Вчора там відбувалась сесія, я нагадаю, для тих, хто не знає, і дуже були такі, ну, скажімо, сесія перетворилась на побоїще. І безпосереднім учасником цих подій Тетяна Іванівна Головко була. Пані Тетяна, от яким чином ви туди потрапили? Я потрапила на сесію Конотопської міської ради як представник обласної ради, як посадова особа місцевого самоврядування з єдиною метою все ж таки нарешті врегулювати ситуацію, яка склалася в місті Конотоп, коли протягом 7 місяців, вже 8 місяць не приймається бюджет міста, не приймаються програми, які вкрай потрібні для життєдіяльності міста. У зв'язку з тим, що на сесії обласної ради останній озвучувалось декілька депутатських запитів стосовно діяльності міста Конотопа, безпосередньо міського голови і депутатського корпусу. У зв'язку з тим, що прийнято рішення про створення тимчасової комісії депутатської по вивченню діяльності декількох міст Сумської області, в яких ну, аналогічні є ситуації з прийняттям бюджету і взаємодією між депутатським корпусом і міськими головами. Тому, ну, звичайно, по плану роботи у нас на цей день була запланована сесія Конотопської міської ради, і за дорученням голови я була там. Я виступила спочатку з промовою, з якою звернулася і до депутатів, і до міського голови з проханням все ж таки знайти конструктив, а він мені пообіцяв ще на початку сесії, що він є, що є домовленість про те, що бюджет буде прийнятий, будуть прийняті програми, які дуже необхідні Конотопу, це перш за все щодо виплати заробітної плати трамвайному управлінню, щодо забезпечення ліками, щодо заробітних плат працівникам бюджетної сфери. І депутатський корпус мене завірив абсолютно, всі фракції і міський голова на початку сесії сказав, що готовий до конструктиву. І, звичайно, я звернулася з тим, що ось нарешті ми маємо вже результат такої співпраці гарної. І нарешті я в обласній раді можу оголосити, що місто Конотоп вирішили всі свої проблеми. Але не так вийшло, да? Ну, от, на жаль. За підсумками цієї сесії, от те, що на сьогодні вже відомо, 14 років позбавлення волі для найбільш активних учасників бійок, тому що вже відкриті кримінальні провадження за трьома статтями, 46 затриманих і, ну, не знаю, скільки там побитих, травмованих і так далі, і морального, скажімо, такого стану. От, власне, чому так сталося там на тій сесії і чи можна було, на ваш погляд, ви ж все-таки там були, все це бачили, чи можна було, на ваш погляд, повернути по-іншому ситуацію і все-таки зробити її конструктивною і прийняти цей бюджет і все інше? Хоча бюджет прийнятий, але не підписаний. Так. Ну, на мій погляд, звичайно, можна було. Можна було з самого початку сесію, як зазвичай проводять всі міські голови, зазвичай, ну, як я вважала, що міський голова – це, перш за все, людина, яка бере відповідальність на себе. Я вважала, що Артем Юрійович готовий на той час, на початок сесії, взяти на себе відповідальність, провести сесію. Так склалося, що в Конотопській міській раді 26-та сесія була відкрита, і тому в порядок денний, у квітні місяці, в порядок денний цієї сесії було внесено одне єдине питання про недовіру міському голові. І до порядку денного цієї ж сесії були запропоновані зміни у вигляді вже бюджету, програм, земельних питань. Фактично, конструктивно, коли підходити, то і логічно було би, то, звичайно, те питання, яке залишилось нерозглянутим, його розглянути, включити до порядку денного всі ті питання, які на сьогодні є нагальними для Конотопу, і по черговості розглядати ті питання, які є. Звичайно, на початку сесії в Артема Юрійовича виникло бажання, що бюджет потрібно розглядати першим. Я пояснила, що це можна робити, але потрібно все ж таки дотримати законодавства. Є, ну, будь-яке управління фундаментально будується на нормативних, скажімо так, засадах. Тому давайте не порушувати їх, давайте все ж таки йти в межах норматив, в межах законодавства. І по черзі, якщо ви маєте бажання черговість, ну, все шляхом голосування можна робити. Можна змінити. Звичайно. Адже, ну, скажімо так, і перш за все потрібно розуміти, що Рада – це колегіальний, але представницький орган абсолютно всіх мешканців Конотопа. Як би там не було, за депутатів голосували мешканці Конотопу абсолютно з різними поглядами. І не можна нехтувати тим, що тільки хоче один міський голова. Тому шляхом голосування, будь ласка, все в ваших руках. Це колегіальний орган, голосуйте. Але, ну, так склалося, що ні, категорично ні. І з великим таким бажанням все ж таки приймати тільки бюджет, але абсолютно не приймати до уваги те питання, яке є на порядку денному, Артем Юрійович оголосив перерву.
перерву до 8 серпня. Він став, оголосив, ще оголошує перерву, але там були молоді люди, з лівої сторони стояли, ну, скажімо так, і в формах камуфляжних, і в шортах, майках, тобто, ну, не зрозуміли такі хто от, хто звідки, так. Було багато мешканців міста Конотопу, звичайно, сиділи, які в очікуванні все ж таки прийняття бюджету. Була вкрай напружена ситуація, і всі очікували, що сесія нарешті відбудеться. Оголошення перерви ніхто не очікував, очевидно, і так склалося, що відбулося блокування трибуни, де знаходився Артем Юрійович і його команда. І таким чином депутати хотіли продовжувати роботу. Звернулися з проханням до міського голови, були відключені всі мікрофони. Депутати звернулися через, я так розумію, цей мегафон, значить, підходили так, зверталися з проханням продовжити пленарне засідання і в будь-якому режимі, чи в відкритому, але продовжити, чи давайте продовжимо в закритому, але тоді ми виходять всі, залишається преса, журналісти, залишаються, ну, скажімо так, запрошення, да. Да, представники поліції, представники прокуратури, і проводимо в закритому режимі. Але відмова повна, на діалог Артем Юрійович відмовився далі йти, і якби вихід шукали з різних сторін. Я спілкувалася з депутатами обласної ради, представниками міста Конотоп, Цибракун Микола Борисович, Сердюк Олена Борисівна. Я бачила в їхніх очах, що вони готові далі, ну, якби вмовити Артема Юрійовича з тим, щоб все ж таки продовжити сесію, і розуміння в них є в тому, що бюджет потрібен. Вони розуміють, ми навіть з обласних програм, ми навіть з обласного бюджету не можемо передавати субвенції, якщо немає бюджету, тобто вони не можуть їх прийняти. І, ну, звичайно, були різні вмовляння Артема Юрійовича продовжити сесію з різних сторін. Навіть секретар міської ради, я з нею спілкувалася, говорила, що, ну, не порушуйте, тобто, але процедура недовіри міського голови, вона не тягне з собою зараз, ну, прямо зараз, да, зняття міського голови. Тобто, ну, потрібно не боятися цього, якщо ти впевнений в своїх силах, якщо ти знаєш, що ти за тобою містяни, скільки людей тебе підтримують, ну, чому боятися? Навпаки, покажи свою силу, от міць, що ти готовий прийняти і бюджет, і ти за містяни, ти за Конотоп. Ну, так склалося, що ні, ніхто не вмовив, і далі події почали розгортатися таким чином, що депутати взяли на себе відповідальність, вони оголосили публічно про те, що не складений акт про самоусунення міського голови, секретаря міської ради, і вони готові продовжити пленарне засідання в закритому, да, приміщенні, відповідно. Запросили мене в це приміщення, я була там присутня, були присутні журналісти наших обласних телеканалів, були присутні, наскільки я знаю, ну, з дозволу, скажімо так, депутатів, вони голосували за те, щоб надати дозвіл бути присутніми, представники, помічники народних депутатів були присутні, ну, тобто, таким чином. І там вже конструктивно почали, відповідно до порядку денного, рухатися далі. Внесли в порядок денний всі необхідні програми, які внесли в порядок денний, тобто зміни, і по порядку денному почали розгляд питань. Першим питанням, відповідно, з квітня місяця було питання по недовірі міському голові. Дотримання було процедури, відповідно, все згідно закону про таємне голосування, і лічильна комісія, і, скажімо так, і скринька для голосування, і бюлетені були роздруковані. Тобто абсолютно дотримання було відповідно норм. І тиша була в великій залі, тобто така от напружена, очевидна ситуація, тому що там спостерігали. І коли почали рахувати бюлетень, це все відкрито, абсолютно прозоро, одного голоса для 24, для того, щоб все-таки оголосити недовіру, не вистачило. І почулися крики, танці, пісні з тієї сторони, якби. І що саме страшніше було потім, це, звичайно, перейшли, ну, це питання пройшло, тобто воно не набрало потрібних голосів і перейшли до розгляду бюджету. І коли прийшли до розгляду бюджету, почалося саме страшне, почалися виламуватися двері зі сторони, там, де знаходились прибічники міського голови, якби, де люди танцювали, раділи з того, що міський голова залишається на посаді. І, ну, дійсно було страшно, як на мене, тому що я сиділа поруч з тими дверима, які виламувалися, вони вже просто зносилися з усім. Працівники поліції втримували, але не могли, тому що натиск був дуже досить суттєвий. І мене відтиснили, я опинилася на вулиці, і далі почалися там перші такі от, ну, скажімо так. Далі вже безлад.
безлад, зрозуміти, да. Щось... Але да, перший безлад починався ще до того, як прийшли депутати в малу залу, тому що, я так розумію, не вистачало прихильників міського голови, які би його підтримували в плані, ну, якихось там силового сценарію, тому що помічники постійно підходили до вікна і дивилися на... Я біля вікна з працівниками поліції знаходилася, і вони підходили, спостерігали за тим, можливо, хто... Я так розумію, що вони очікували, що хтось під'їде на стоянку, постійно дивилися, ну, якби, чи не приїхав когось хтось, чекали. Когось чекали. Так. З'явився Віктор Борисович Ладуха, з ним з'явилися теж декілька десятків молодих хлопців таких, ну, скажімо так, міцних, але так вільно одягнених, скажімо так, там, да. Піднялися кудись на четвертий поверх, бо саме я спускалася, частина з них піднялася. Віктор Борисович був в залі, потім він був поруч з Артемом Юрійовичем, якби Артем Юрійович постійно був на телефоні, тобто спілкування з кимось, консультування відбувалося, ну, протягом цього періоду, поки депутати, ну, скажімо так, радилися, тобто, що робити. Все-таки хтось процесом цим керує ззовні, так? Процес, очевидно, був керований, тому що телефон не випускав Артем Юрійович з рук, і постійно, ну, якби з телефоном ці всі помічники поруч, які, скажімо так, інколи підігрівали ситуацію, інколи, ну, тобто були різні такі, і ще до цього, до перших сутичок були ситуації, коли заносили дерев'яну конструкцію, з якої хотіли в залі зробити для голосування, кабінку для таємного голосування, але молоді люди, я так розумію, які з Віктором Борисовичем тоді приїхали, ну, я так зрозуміла, що вони так відійшли в сторону, кинулися на хлопців, які заносили цю кабінку, і почалися перші такі між ними сутички. Але дякуючи працівникам поліції, дуже швидко, якби не поліція, реакція, то що б там могло бути, невідомо. Ну, це страшне. Це було би страшне, тому що з першої такої спроби, якби я вже опинилася на вулиці, і коли я спілкувалася з мешканцями на вулиці, досить, ну, мабуть, десь годину я там була з ними, потім біля міської ради підходжу до сходів, вже звідти просто вискакують, вибігають працівники, за ними побиті депутати, просто, ну, це обірвані сукні на дівчатах, там побиті, вирване волосся з кров'ю, ну, це було жахливо дивитися, тому що, ну, я вперше бачу таке, щоб депутати міської ради в такому вигляді вискакували з своєї ж міської ради. Ну, також працівники виконавчого апарату, я так розумію, дівчата бігли додому, бо, ну, шок був страшний. І коли почала все ж таки, ну, я там була поруч, що відбулося? Відбулося те, що в малому залі вони продовжили засідання, Артем Юрійович заважав своїми прибічниками, почалися такі сутички, а в великій залі відбувалося, очевидно, якісь, ну, я не була присутня, але в великій залі почалися досить іще суттєвіші сутички, коли навіть пострадали працівники поліції. Угу. І дійсно, це було, ну, скажімо так. А є інформація, що з цими побитими людьми, з правоохоронцями, можна вже говорити про щось? Да, з правоохоронцями, я відразу, коли дізналася, що правоохоронці в лікарні відвезені, я поїхала в лікарню, була там протягом 3 годин, поки їм надавали першу допомогу і до з'ясування все ж таки їхнього стану. З Сергієм Павловичем Бутенком, керівником нашого управління охорони здоров'я, ми на зв'язку були, викликали машину санавіації, ми забрали хлопців, одного я з собою в автомобілі, який був більш легкого ушкодження, 4 ми привезли на автомобілі санавіації сюди, в обласну лікарню, десь 23:30 ми приїхали сюди ввечері, і вони залишилися тут, всі 5 госпіталізовані, з труси мозку, пошкодженням яких тканин голови, якби, ну, скажімо так, я поки там була, спілкувалася з ними, знаєте, на мене, ну, мені жахливо від того, що вони збиралися їхати 2 числа відрядження в зону проведення антитерористичної операції, да? І тут отримати такі поранення, вони самі на мирній території, стані, да? Да, були, що говорять, ну, ви знаєте, краще там, ти знаєш, за що ти там. А тут, коли зі спини наносяться тупа такі якась удари, незрозуміла. Да, і, ну, це, ну, дійсно жахливо. Тому, ну, я була там з ними до вияснення, ми привезли сюди, тобто зараз вони на госпіталізованій обласній лікарні, на зараз вони проходять обстеження в нашому діагностичному центрі. Ну, а взагалі, от, ну, така дійсно страшна ситуація. Є якісь важелі впливу і хто має їх застосувати до того, щоб такого, ну, не відбувалося, щоб, ну, скажімо, призвати до порядку міського голову, депутатів, ну, хіба можна так, щоб ціле 100-тисячне місто було заручником політичних якихось амбіцій, якихось особистих амбіцій, ну, тобто зараз, ну, як би сказати,
все поставлено на карту, да, от комунальні підприємства, да, бюджет, життя, да, міста, підготовка до зими. Ну, я не знаю, купа питань, які от є, да, вони поставлені на карту цього всього безладу, цього якогось там, я не знаю, місцевого царювання, чи я, ну, я не знаю навіть, як сказати. От ваш коментар. Ви знаєте, ну, я до вчорашнього дня, якщо чесно, сподівалась на те, що, ну, є можливість все-таки домовитися, сісти за стіл переговорів, які би політичні амбіції в кого не були. Але за кожним із нас завжди, я теж в політиці, але я знаю, що за мною є люди. І перш за все, на важелі потрібно ставити, ну, скажімо так, да, законні інтереси, права інтереси тих громадян, яких ти представляєш. І я сподівалася вчора, що так і відбудеться нарешті. І Артем Юрійович зрозуміє, що, ну, скажімо так, депутати теж обрані, да, своїми виборцями. І вони теж мають право, вони мають право вносити питання на сесію. Вони мають право брати участь в обговоренні. Вони мають право висловлювати свою думку. На що вони завжди скаржили, що їм цього не вистачає в Конотопській міській раді, бо навіть регламент міської ради таким чином затверджений на початку. Вони цього не розуміли, коли затверджували, адже, ну, починали свою діяльність з того, що була довіра з міським головою. І той регламент, який є, він навіть, ну, скажімо так, він не відповідає в повній мірі виявленню своїх повноважень депутатами. Тому, звичайно, його потрібно змінювати, щоб депутат міг навіть висловити свою позицію, навіть внести в порядок денний якісь питання, чого на сьогоднішній день не відбувається, і там є якісь там протиріччя з цього приводу. І якщо говорити все ж таки, хто може вплинути, я думаю, що вплинути можуть люди, які вже це чергові вибори, які можуть, вже, да, так. Але сьогодні, от сьогодні. На сьогоднішній день я сподіваюся, що все ж таки оцінку мають дати правоохоронні органи, ну, на мою думку. І я не знаю, раніше вважала, що, ну, не може міський голова майже 100-тисячного міста, знаєте, все ж таки політичні амбіції, да, ну, я не знаю, давати оцінку, да, давати оцінку, розхитувати ситуацію в своєму рідному місті, де ти живеш, де живуть твої батьки, де яка твої друзі, знайомі. Мета, да? Да, і я кожного разу думаю, не є там метою, да, дестабілізувати ситуацію. І все ж таки, я думаю, що і Служба безпеки України мала би, ну, скажімо так, зайнятися цим питанням. Ну чому так виходить? Чому людина не йде на компроміс? Адже всі готові були. Я спілкувалася з депутатами з різних абсолютно фракцій, і всі погодилися з тим, що над бюджетом працювали всі. І працівники виконавчого комітету міської ради, і депутати абсолютно з усіх фракцій. Тобто бюджет не підлаштований під когось абсолютно, ну, тобто, як говорять, там, дерибанити гроші. Бюджет задовольняв потреби саме там бюджетних установ, розпорядників бюджетних коштів. Тобто все зроблено було для того, щоб задовольнити. Тобто все-таки зуміли, да, домовитися, зуміли знайти всі компроміс. Да, відпрацювати. І навіть працівники виконавчого апарату, я з ними спілкувалася, теж виходила, я знаю їх давно, бо давно в місцевому самоврядуванні, давно знаю тих людей, які там працюють. Вони говорять, ну, вже все, ну, майже все, тобто можна приймати, абсолютно, можна працювати нормально далі. І Конотоп раніше був одним із лідерів завжди, от я говорила, лідерів, знаєте, в такому прогресивному русі, в плані там якихось нових проєктів, програм. В Конотопі завжди запроваджувалися нові якісь ідеї, вони такі були новаторами у всьому. І зараз я дійсно бачу, що немає цього, ну, немає сьогодні багато. Про показники фінансові можна вже говорити як у від'ємному, да, такому, ну, сенсі. Борги які є на комунальних підприємствах, і ситуація, яка є на сьогодні з комунальним підприємством, яке забезпечує централізоване теплопостачання в місті Конотоп, вона є критичною. І дійсно, і виходячи з цього, я би сказала так, якщо на важелі ваги, да, є, ну, якісь політичні амбіції і є все-таки життя, да, 100-тисячного міста, ну, потрібно відкидати абсолютно те все, і навіть інколи, ну, я знаю такі випадки, коли інколи міські голови над цим писали заяви, тому що, ну, скажімо так, не справлялися з системою управління, не вміли, ну, тут управляти. Цього, я думаю, не буде, але от, пані Тетяна, ви були на сесії, були, ви говорите, інші депутати, були представники народних депутатів, чи буде дана якась оцінка от на рівні обласної ради? Може, якийсь такий вплив можна якось застосувати? Скажімо так, на рівні обласної ради, звичайно, це питання буде розглядатися, тому що я починала з того, що створена тимчасова комісія обласної ради, куди війшли депутати обласної ради, представники всіх фракцій, які є в обласній раді. Тому це питання, звичайно, буде розглядатися і на комісії, яка буде наступний тиждень своє засідання проводити.
На сесії обласної ради я теж думаю, що правова оцінка буде дана, тому що, як з'ясувалося зараз вже в телефонному режимі, я знаю, що є заяви міських депутатів міської ради Конотопської про побиття. Є заяви до правоохоронних органів. Наскільки я знаю, побиття там середньої, можливо, навіть тяжкості. Ну, в телефонному режимі я з'ясовувала, як себе почувають депутати. Сказали, що є заяви, з якими звернулися. І навіть в одній заяв, там, скажімо так, згадується депутат обласної ради. Я зараз не готова говорити про це, тому що це не я не була цим свідком. Але згадується депутат обласної ради, ну, який теж брав участь в бійці. Тому я думаю, що комісія з регламенту закону етики, я думаю, що буду розглядати це питання обов'язково. Угу. Ну, це не та слава, яка, я думаю, потрібна і Конотопу, і Сумській області. Я дякую вам за нашу розмову. Нагадаю, сьогодні ми обговорювали ситуацію в Конотопі, яка трапилась вчора, 26 липня, на сесії Конотопської міської ради, де відбулись дуже бурхливі події, побиття дуже багатьох людей, і поліція зараз розслідує все це. Ну, а ми тримаємо ситуацію на контролі. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі ITV.